Наостанок інформація для тих, хто напередодні Великодня хотів потрапити на щорічний фестиваль писанок. Виявилося, що цього року в Києві його проводити не будуть. Організатори пояснили, що тайм-аут довелося взяти через майбутню реконструкцію Софійської площі. Приносити фестиваль писанок на іншу локацію не стали, бо ж не уявляють, аби різнобарвні вироби знаходилися десь іще, окрім центру столиці. Нагадаю, на Софійській, а також на Михайлівській площах планують замінити мощення, відремонтувати системи водовідведення, встановити обмежувальні стовпці, а також озеленити територію. Роботи триватимуть до 2020 року. До слова, торік фестиваль гігантських писанок в Києві привабив 1,5 мільйона відвідувачів.